Надруковане м'ясо відтепер можна придбати в Європі. Його створили на 3D-принтері, який розробили в Ізраїлі. Він виготовляє рослинне м'ясо, що нагадує справжнє, і смакує воно не гірше тваринного. У чому секрет і де можна придбати незвичайний продукт, розкаже Богдан Коваленко. Стейки будь-якої форми і розміру, соковиті шматки баранини та яловичини. Усе це виготовлено в лабораторії і без жодного граму справжнього м'яса. Його замінники з рослин створює ізраїльська компанія Redefine Meat. Їжу буквально друкують на принтері. Спершу технологія запрацювала у Тель-Авіві, а тепер і в Нідерландах. Здебільшого для створення штучного м'яса використовують сою. Колір і розмір шматка можна вибрати самостійно. Щоб роздрукувати свій стейк, я заходжу в меню і обираю там шматок, який бажаю. Також можу змінити кількість жилок або їх об'єм. Потім переходжу до безпосереднього процесу друкування. Ви можете побачити, як шар за шаром виникає м'ясо. Перш ніж стейки почали друкувати, розробники створили комп'ютерну програму. Вона вивчила структуру різних видів м'яса, аби потім відтворити їх максимально точно на столі в лабораторії. Протягом 2 років ми працювали над тим, щоб вивчити м'ясо і те, що його робить таким особливим. Дійшли висновку, що є кілька рослинних компонентів, за допомогою яких можна відтворити справжнє м'ясо тварин. Воно зможе подарувати смак натурального стейку. При цьому жодна тварина не постраждає. Нині рослинне м'ясо можна придбати у 4 країнах. Серед них Ізраїль, Британія, Нідерланди та Німеччина. До кінця 2022-го воно стане доступним і у Франції, Італії, Греції та Швеції. А наступного року з'явиться у крамницях по всьому світу. Я вважаю, що за 10 років у світі буде значно більше рослинного м'яса. Воно стане великою частиною цієї галузі. Замінить м'ясо тварин, яке шкодить природі й самим людям. Навіть якщо рослинне м'ясо займатиме 1, 2, 5, 10%, вплив на природу буде вагомим. Цього варто прагнути. Сьогодні тваринництво – одна із галузей, які найбільше забруднюють планету. Тож протягом останніх років замінники м'яса стали надзвичайно популярними. Тим паче, що їсти можуть їх і вегетаріанці. Крім Ізраїлю, стартапи, які пропонують альтернативне м'ясо, є в Іспанії та Сполучених Штатах. Утім, рослинні стейки не з дешевих. За 1 кілограм штучного м'яса доведеться викласти понад $40. Богдан Коваленко, 5 канал.